Воїни десантно-штурмових військ Збройних сил України разом із бойовими побратимами з Національної гвардії України визволили та взяли під контроль лиман на Донеччині, повідомляє Генштаб. Зараз до нашого ефіру долучається Сергій Черевати, речник Східного угруповання військ. Маємо можливість дізнатися подробиці. Пане Сергію, вітаю вас. Слава Україні! Доброго ранку, героям слава! Пане Сергію, яка оперативна ситуація зараз, на ранок? Про що вже можна говорити на тепер? Ну, можна говорити про те, що лиман взято українськими військами, там висить український прапор. Всі прекрасно вчора бачили цю картинку, коли були скинуті ці ганчірки не до республіки та не до федерації. І там тривають зараз стабілізаційні заходи, коли вже буде там наведено лад і зачищено від залишків окупантів мін, тому що вони нашпигували повністю мінами все, що могли. До речі, там досить професійне угрупування було, на відміну від деяких інших напрямків. Тоді можна буде сказати, що він уже в безпеці. А ви згадали про міни, а якщо я взагалі запитаю, що в якому стані залишають наші землі окупанти, окрім мін, що ще, руйнування, вбивства місцевих? Так, там, звичайно, по-перше, самі по собі вони не дуже опікуються інфраструктурою чи там мирним життям, чи життям мирних людей, вони максимально використовують під свої потреби. По-друге, само по собі там йшли дуже жорстокі бої, тому в околицях і в самому лимані, звичайно, є пошкодження серйозні. Пане Сергію, хочу вам поставити таке загальне запитання. Чи можете ви прокоментувати, яка стратегічна цінність лиману? Ну, стратегічна цінність лиману, їх декілька. По-перше, це черговий районний центр, який взяли наші війська. Це шлях на український Донбас, на Донеччину і Луганщину, на Сватове, на Сєвєродонецьк. І, відповідно, це кращі наші позиції для подальших наших дій. Ну, коли ці дії будуть, планують наші штаби, в залежності від того, як пройде зараз перегрупування військ, буде враховано всі зміни у противника. Але зрозуміло, що такі плани є, і в визначений час вони будуть реалізовуватися. І, крім того, неймовірно важливе питання – це питання морально-психологічне, тому що в умовах, коли головний лідер агресора оголошує про анексію цих територій, частина цих територій звільнюється. Зрозуміло, що це велике піднесення для нашого народу і наших військ, і ганьба, приниження, і подавлення морального стану для агресора, для військ агресора. Безумовно. А чи можете ви сказати, яка, ну, приблизно, принаймні, кількість військ противника потрапила в оточення, там була знищена чи взята в полон? Ну, такі цифри швидко так не обраховуються. Перед початком операції йшлося десь про 5-5,5 тисяч, але зрозуміло, що в силу війна має свої закони, і там в силу об'єктивних обставин хтось малими групами просочився через лісисту місцевість, намагався піти, хтось намагався колонами вийти. Значна частина їх була знищена, хтось був просто знищений на місці. Тому зрозуміло, ця цифра вже не відповідає дійсності в будь-якому випадку. І зараз, після завершення операції, думаю, займе трошки часу, аналітики, і тоді вже воно буде більш зрозуміліше. Угу. А чи можу запитати, чи є вже серед ворожих військ оці свіжо мобілізовані? Який настрій в росіян? Ну, зрозуміло, що не дуже добрий. Чи готові вони битися заради путінського режиму? Ну, бачите, тут це угрупування, воно було, мало певну особливість, тому що там воювали професіонали 752-го мотострілецького полку 20-ї армії. Це професійне з'єднання, в принципі, доволі, ну, це не якісь мобілізовані чи там набрані, незрозуміло звідки там оці регіональні добробатищі. І були там так звані барс-13, це російські такі, знаєте, націоналісти затяті на основі Руського легіону, Союзу добровольців Донбаса. І вони запекло досить і вперто тримали оборону, тому що ці люди, вони
імперці ідейні, і для них, в принципі, був якийсь сенс це робити, на відміну від багатьох, хто прийшов там за гроші. Як місцеві жителі, наші громадяни, зустріли наших визволителів? Ну, це теж не дуже багато, тому що теж, я ж кажу, запеклі бої йшли, і ще не дуже було багато можливості паралізувати, хто там коли виходили місцеві. Я думаю, що з часом буде видно, що, напевно, що, я думаю, з радістю, тому що я не думаю, що їм там дуже весело жилося. А де зараз тривають найзапекліші бої от на тепер? І як змінилася інтенсивність атак та активність ворога після от путінської спроби, ну, так званої анексії нашої території? Ну, як правильно сказав, здається, вчора наш верховний головнокомандувач, президент України, що ми зламали їхню ініціативу, і ми потроху нав'язуємо свою ініціативу їм. І, відповідно, зараз на значній ділянці фронту ми диктуємо свої умови. Проте ворог ще доволі сильний, і от як у вас була перед тим, я бачив анонс, справді один з головних ударів, він зосереджений на Бахмуті. З огляду, напевне, на те, щоб взяти хоч якийсь, знаєте, трофей під ці і кинути там під ноги своєму недофюреру на фоні політичної ситуації, коли оголошена анексія, а насправді приростання земель то й немає, а є навпаки відмінусування їх. Угу. Отрицательний рост Російської Федерації. Дивіться, нам з Херсонщини повідомляли, в принципі, це відомий вже факт, що дедалі частіше окупанти оселяються в гуртожитках, де живуть люди, наші люди, або в лікарнях, ну, щоб не стати жертвами влучних ударів Збройних сил України. А на Сході теж так ховаються від бавовни? Так, ну вони і раніше це робили, вони використовували будь-яку інфраструктуру, яку можна там максимально приховати свою присутність. Ну, раніше, можливо, трошки менше, але з появою у нас більш високоточних систем і, скажімо так, відпрацювання нашими артилеристами, ракетниками навиків у більш вдалому їхньому точковому знищенню. Ви бачили, скільки логістичних їхніх складів там паливних озброєння, а також командних штабів і командних пунктів та інших речей вдається, як правило, за добу знищити. Тому вони вже постійно в тому пошуку, тому що таким вогневим ураженням ми досить серйозно зламали їхнє логістичне забезпечення, яке давало їм вогневу перевагу протягом доволі тривалого часу. Угу. Сергій Гайдай напередодні написав, що успіхи на східному напрямку відкривають можливість для деокупації Луганщини. Це ви підтверджуєте це, так? Безперечно, тільки як я казав вам трошки раніше, що це, ну, наші штаби мають опрацювати, коли, як, коли вдасться підтягнути резерви, сконцентрувати техніку, там, трофейну, нову отримати, прорахувати. Тому що ми ж не росіяни, ми ж не кидаємо, як вони бездумно під Бахмутом. Наші штаби нас показали, наскільки вони на голову вище них і наскільки вони працюють по-західному, намагаючись все-таки враховувати те, щоб втрати були не такими великими, як у них. Угу. І ще одне питання. До речі, у мережах от останні дні це водночас і факт, і жарт, і мем про те, що найбільший постачальник зброї в Україну зараз Росія. А наскільки українська армія набула нових, ну скажімо так, нової техніки після операції в Лимані? Це абсолютно правда. Я нещодавно проїжджав там по великій довольній ділянці, там, де проходила харківська операція. Я вже навіть змучився лічити, скільки, наприклад, БТР-82, це найновіший російський БТР, у нас його немає на озброєнні взагалі. Скільки проїжджало мимо з закресленими оцими зетками, а також танки Т-72, їхні броньовані машини різних типів. Там ж доволі серйозні цифри, до 400 танків, біля 700 броньованих машин різних типів, 170 артилерійських систем різних типів. Тобто, ну, це декілька армій можна, типу Угорщини, чи озброїти. Та це дуже серйозні цифри.
Мені дуже подобається, як ви кажете, у нас на озброєнні таких немає, і хочеться додати, тепер буде. Суто так, ну, ми ж не крали, вони самі залишили. І що мені дуже подобається, коли наші військові, і ви теж на початку нашої розмови абсолютно з такою самурайською таким настроєм кажете, ну, там був дуже сильний, серйозний, професійний противник. Був. Ключове слово. Я вам дякую за цю розмову. Надто я вам дякую за вашу роботу і за той час, який ви нам приділили. Гарного вам дня, а нам всім швидкої перемоги. На все добре. Це Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ. Дякую вам.